И на сегодняшней пресс-конференции Андрей Садовый заявил, что немедленно отправляется в Киев на Банковую к администрации президента, чтобы поддержать своих голодающих однопартийцев. Но при этом сам объявлять голодовку не собирается. А вот Олег Березюк пока стоит на своем. И несмотря на то, что из-за Львова уже начали вывозить мусор, прекращать протест не собирается. Я голодую не через сміття. Сміття – це куля, якою вбивають і знущаються над людьми. Я голодую через знущання над людьми, центральною владою країни. І припиню це голодування, коли центральна влада країни системно почне вивозити сміття з Львова. Підкреслюю, системно. Бо до сьогоднішнього дня, протягом 5 днів, нічого, крім популістичних, політичних, ганебних заяв не зроблено. А після вчорашньої заяви губернатора, що місто Львів має щось віддати і за щось заплатити, ця центральна влада виглядає як татаро-монгольське іго, яке оточило Львів за часів Богдана, перепрошую, Данила Галицького, і вимагало викуп. Це ультиматум не меру Садовому, це ультиматум громаді. Місто Львів вистоїть і далі буде разом з іншими допомагати Україні будувати демократичну інституцію, де центром цінності і найбільша цінність є людина, її життя і здоров'я.